Доброго дня, шановні колеги. Радий вітати вас з житлового комплексу «Гідропарк Делюкс», елітного житлового комплексу компанії «Вертикаль». Компанія, яка з самого початку свого існування приділяла виняткову увагу якості та сервісу наших клієнтів. Що ж таке якість компанії «Вертикаль»? Крім дерев'яних вікон, безшумних ліфтів, підземного паркінга, алюмінієвих вітражів, простою холів, відкритих терас та вгляду на озеро. Це охорона 24/7, це консьєрж-сервіс, це територія, де можна зустріти друзів, погуманіти, почитати книгу, пограти в теніс, залишити велосипед і навіть перепленати свою дитину в спеціально обладнаній для цього кімнаті. Гідропарк Делюкс – це територія комфорту, де можна зустріти світанок на своїй терасі, а дивитись на захід сонця з власного даху. А що ж відбувається на інших будівельних локаціях нашої компанії? А там кипить робота. На листопаді в другому будинку влаштовується дах, на першому гіпсова штукатурка, водопостачання, теплопостачання, електропостачання, стяжки. На мануфактурі влаштовується фасад в скандинавському стилі на будинку номер 1. Закінчується будування будинку номер 2. Через місяць почнемо будинок номер 3. Ідуть роботи по внутрішньому газопостачанню, електропостачанню, влаштування зовнішніх мереж, водопостачання, каналізування, газопостачання. Соната. Невпинно йде заливка моноліта. Уже переходимо до 4-го поверху. Містечко Козацьке. Наш наймасштабніший проєкт. Розпочали забиття пальм в будинку номер 14. Почали мурувати будинок номер 15. Продовжується зведення будинку номер 16. Робимо фасади та металопласткові вікна в 10-му. Іде тендер на поставку ліфтів. Одинадцятий будинок. Фасади, вікна, двері, внутрішнє водопостачання, газопостачання. На всій території комплексу йдуть масштабні роботи по влаштуванню благоустрою та під'єднанню зовнішніх мереж. А в наступних будинках Гідропарк Делюкс, де ми зараз знаходимося, продовжуються роботи по зведенню будинку номер 6 і розпочаті роботи по зведенню будинку номер 5. В будинку номер 6 монтуються дерев'яні вікна, продовжуються роботи по влаштуванню внутрішнього електропостачання, водопостачання. Незабаром розпочнеться заливка стяжок. Такими є будівельні будні компанії «Вертикаль». Вам всім дякую за увагу і гарних вихідних!